Наразі у місті Ужгород є єдиний документ, який визначає його межі. Він розроблений ще 76-го року. Більше межі не оновлювалися, і місто Ужгород цим питанням не займалося. Однак в 2003 році територія Оноківської сільської ради, Баранинської сільської ради, Великолазівської сільської ради, до речі, Великолазівська сільська рада внесла зміни ще в свої межі в 2014 році, вони розширили свої межі і встановили їх в натурі, про що свідчать відповідні наявні проекти в територіальному органі Держгеокадастру у Ужгородському районі. Чинне законодавство говорить нам про те, що статтею 173 Земельного кодексу України підставою для розширення меж планування території є генеральний план, саме генеральний план. Тобто населений пункт планує свою територію, а далі вже відповідно включає певні території щодо розпорядження ними у межі населених пунктів. Вчора, готуючись до нашої зустрічі, ми піднімали матеріали в районному відділі, що Оноківська сільська рада, що Великолазівська, що Баранинська сільська рада, проекти вміщають в собі погодження Ужгородської районної ради. Тобто всі ці дії були погоджені. У нас єдиний спірний момент є це зі сторони Коротнянської сільської ради, це мікрорайон бази. Однак наразі там також коротняни розробили вже генеральний план, затвердили, і вони також будуть включати цей мікрорайон в межі. Це вносили зміни Великолазівська сільська рада, вони додатково включали мікрорайон Горяни собі в межі. Тобто там вони, вроді би, теж погоджували з міською радою. Тобто мікрорайон Горяни належить до вас? Так. До прикладу, у нас є такий мікрорайон, так, прямий приклад. Далеко не хочу там углублятися, тому що я не спеціаліст по містобудуванню. Однак, у нас є в селі Баранинці мікрорайон Електродвигун. Він зразу ж знаходиться при виїзді з міста Ужгорода, якщо ми прямуємо в сторону Мукачево. Ну, в генплані спроєктували як зелену зону, хоча там вже досить довгий час живуть люди, там існуюча житлова забудова. Тобто, це такий прямий приклад. Я думаю, що їх дуже багато, оскільки, ну, не просто так генеральний план активісти скасували. Я так розумію, що слідкуючи за пресою, ми бачимо дуже багато спірних питань щодо застройки зелених зон. Тобто, я так розумію, ті активісти, які захищали інтереси громади, касуючи цей генеральний план, також бачили якісь певні порушення у саме схематичному розташуванні якихось певних територій. Наші представники Держгеокадастру здебільшого приймають участь у робочих групах. Тобто орган місцевого самоврядування або адміністрація додатково запрошує наших представників щодо участі у засіданні містобудівної ради. Тобто є в кожному районі створена містобудівна рада, на якій розглядаються актуальні містобудівні документації. Ми приймаємо участь в рамках того, що ми бачимо, що це за територія, і можемо рекомендувати її використовувати таким чи другим способом і в подальшому врегулювати земельні відносини при оформленні цих земельних ділянок. Статтею 173 Земельного кодексу передбачено, що на підставі розроблених затверджених генеральних планів орган місцевого самоврядування має право розробляти відповідні проекти землеустрою щодо розширення зміни меж. Тобто це є право і бажання органу місцевого самоврядування, чи вони вважають це за доцільне. Тобто обов'язку як такого у них немає, щоб там не написано, що вони мають це зробити і по-другому вони не мають поступати. Вони мають на це право, і тому що у них є затверджений генеральний план. Далі це вже їхня справа. Це є розпорядник, і це в принципі орган місцевого самоврядування має бути зацікавлений. Тому що розширення меж дає можливість розпоряджатися територіями саме органу місцевого самоврядування. Допоки у них за межами населеного пункту є території там сільськогосподарського призначення, то розпорядником цих територій є ми, Держгеокадастр. Якщо це є територія промисловості, то розпорядником таких територій є обласна державна адміністрація.